Голову парламенту Андрій Парубій, від імені моєї команди, ми вам щиро дякуємо за те, що ви сьогодні в парламент винесли ці надзвичайно важливі питання. Попередній законопроект про молодіжну політику, про ситуацію з молоддю, нинішній законопроект про стан освіти. Бо багато розглядаємо всяких законів, але не розглядаємо ключових питань. Якою буде країна в третьому тисячолітті? Як виживати в цьому конкурентному глобальному світі? Як не пасти задніх, як не тільки заробляти, не тільки вирішувати копійчані, дрібні питання, підняти на 100 гривень пенсію чи зарплату, як радикально рухатися вперед, як створювати додану вартість, як забезпечити мільйони українців роботою і достойною зарплатою. От які закони мають розглядатися в парламенті. І саме такі ми зараз розглядаємо. Освіта, здоров'я – це ключові складові для успіху України. Української нації. Бо як кажуть у народі, як ти больний і дурний, ти нікому не треба. Ми закликаємо приділяти увагу освіті і здоров'ю українців. Дякую. Це добра традиція починати виступи з подяки голові парламенту. Треба її